Так, сегодня у нас 27.05, кінець травня. І сьогодні в дитячому садочку, в якому наша Олечка провела своє дитинство, найкращі дитячі роки, свята. Прощальний випускний бал. Зараз почнеться святковий виступ дитячий. Кафе «Усмішка». Ось, гарно тут все організовано. Ось, чекаємо на діток. Знаєте, може хто не знає, це перша завідувачка цього дитячого садочку, яка працювала багато років, це садочок відкривала. Ну і потім вже по традиції ще була одна, а я вже говорю, ви знаєте, що я вже теж 9 років. Здається, тільки вчора прийшла в цей садочок. Казав, де моя Лівандівка, де Новий Львів. Ну, але життя минає, як проходить, і разом з тим приємно, коли бачиш якісь результати. У таке, яка тішу, що ми всі групи відкрили. Я сюди прийшла, було тільки 3, а решту школа, царювала. Був час, так, був такий час, ну, але на все воля Божа, знаєте. Все стало... Я вас всіх поздоровляю зі святом, що ваші діти вже подорослі, що на вас тепер велика-велика нагрузка буде в теперішній час. Коли діти вчаться, це вже зовсім. Я цей садочок відкривала, 20 років без 5 місяців працювала, то були такі часи тяжкі. А зараз я дуже рада бачити цей садочок, дуже гарний. Ви самі бачите, які дійсно грамотні, які гарні. Бажаю вам всього-всього найкращого. І щастя вашим дітям. Дякую. Ще правнучка приїде. Це улюблена вихователька наших діток.
Thank you.
які все найкраще в них вкладали. Протягом всіх шістих років на табличках. Це Тереза і Саша. Ще ніби вчора мама на заручку в садочок вперше привели. Сьогодні наші гості всі дивуються, що ми так швидко підросли. Ми тепер ще не маленькі і мріємо по школу. Любимо ігри, свята і книжки, але назавжди залишаться з нами наші дитячі роки. Куди ж поділи всі роки? Ми тепер вже не малі випускники, ми дорослі, як ніколи, ми всі йдемо до школи. Так, ми є дорослі школярики.
стали справжні чоловіки. Гречні кавалери шляхетними манерами, розумні, талановиті, веселі. Ну, одним словом, справжні джентльмени. У кожного віху є своя краса. У кожної дівчинки теж є своя чарівність. Адже істина, що все прекрасне в цьому світі походить від жінки, вона здавна нам відома, так? І, як завжди, у всі часи перед жіночою красою чоловіки шанобливо схиляли голови. Є в нас на Україні свої красуні. І сьогодні наші хлопці, наші джентльмени хочуть висловити не тільки дівчаткам, але й усім присутнім в цьому залі своє шанування. Так? Thank you.
помилися, щоб нам сподобалися. О, я би сподобалися. Thank you.
Ладно.
Ладочка, what's your surname? My surname is Onishka. And how are you today? I am 5 centimeters. And look at the window. What is the weather like today? It's bad. It's bad. Yes, you are right. Now, Mama Solomiechka, your turn. Come on, what's your name? My name is Rudy. And what's your surname? My surname is Rudy. Solomiechka, do you like chicken? No, I don't. And what season is it now? It's nice. Now, children, our Nikki wants to revise English alphabet with you. Yes. Are you ready? Yeah. Okay, are you ready? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Well done, well done. Well, let's see. Now, children, do you remember our ABC song? Yes. Well, now we shall sing. For the sun, and I just want me to run.
well done, Policinta. Now, attention, children. Yeah. What's this? It's a star. Now, Алисочка, recite a poem about star. Thank you.
Yeah.
дивіться, всі раді. І на радощах ідуть, а Рідка як рада. Ідуть на радощах, каже. Танцюють всі. О!
вам час. Тож, друзі, давайте на прощання спасибі скажемо своїм вихователям і няням, і всім, усім, хто в залі є. Наталка, ні, Оля. Дочка на друзі, іграшки на нас. Тебе розправить про дзвонів дзвінок, покличе за собою перший клас. А любі вихователі у залі з кузинки витирають. Крачко мами скидку, він мандрує. Мама за доброту і наївні слова. Це те, що нам читали книжки, за вашу наївну книжку. Це те, що нам до парку ходили у поле і зелені хаті. Це те, спасибі, що нас зібрали, коли ви читали у щоб
щоб мама українці ворхелись. Продолжение следует...
знаю свои основы. Не, ну так я же с бабой поеду на работу. Чекай. Я бажаю вам щасливого плавання по великому Житійському морі. Та не зустрічається вам в житті бурі, непогоди, чи ваш човник вашого життя, коли гладко, весело, гарно. Я бажаю вам гарно навчатися в школі і завжди пам'ятати свій дитячий садочок, де вас тут так любили, ваші вихователі і всі, хто поряд з вами є. Ви сьогодні показали, наскільки ви виросли, наскільки ви подорослішали, ви стали розумні, гарні, освічені. Адже в садочку, дітки, за що засвідчать ваші альбоми, ви знайшли свої справжні друзі, подружилися. Будете пам'ятати, напевно, на все життя своїх дітей, своїх друзів зі школи, дитячого садочка. Я хочу подякувати, перш за все, звичайно, вашим вихователям. Світлані Федорівні, всім працівникам, які доклалися для того, щоб ви тут росли щасливими, розумними, здоровими. Я бажаю всім вам здоров'я на подальші віддавати гарні серденька. Поборете ці хвилинки, ці перші кроки шкільного життя і допоможете діткам стати знов на щебель дорослішими. Щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб ви пам'ятали. Якщо щось було не так, не ображайтеся, адже це життя. Розумієте, деколи може щось не так вийшло, дитинка може лишній раз вам не випадала, але вона захворіла. Адже ми живі люди всі. Але повірте, що від щирого серця ми хотіли вашим дітям добра, тепла і давали їм любов. Хочеться згадати, як це було 4 роки тому назад, коли, я думаю, кожен з нас пошуковував садочок для своїх діток, шукав як найкращий варіант, зважував всі плюси і мінуси. Були різні садочки, були різні підходи завідувачів до прийому батьків. Валентина Іванівна, на щастя, наша прийняла нас щиро і дипломатично. Валентина Іванівна, велике вам дякую за те, що дозволили бути в нашому садочку, за те, що одразу сказали всі переваги методики, за те, що разом старалися з нами виправити, можливо, якісь моменти, які були в житті нашому і наших дітей.